значно, де їх немає. Тут я прошу просунутися в цьому питанню. Наступне, нам треба для початку, щоб у нас була виділена земля під будівництво. Тобто я не прошу зараз, щоб ми говорили про те, що нам потрібні кошти на ПКД, тому що якщо буде прийнята ця програма, в тих містах, в яких виділено місце для будівництва, ми зможемо вже до державної програми якось додатись і почати будівництво. Щодо ескізу, я хочу сказати, що він теж потребує коригування, тому що зменшується вартість цього об'єкту, ну, за рахунок того, що він буде більш фокусований, там буде тільки льодові види спорту, це хокей, фігурне катання, шорт-трек, такі види спорту, тобто там не планується баскетбол, волейбол, гандбол, але планується всі льодові види спорту. Треба з містом попрацювати, містом Полтави, що нам потрібна земля під такий палац спорту. Саме питання в цьому ракурсі.